В Івано-Франківській міській раді нагородили хлопця, який розробив першу у місті інтерактивну карту пандусів. За розробку мобільного додатку «Дружній Івано-Франківськ» програміст Ігор Бончук отримав відзнаку міського голови. Хлопець народився з ДЦП, вирішив створити цей додаток для своїх друзів, багато з яких пересуваються на візках. Зручність та доступність. Додаток «Дружній Івано-Франківськ» дозволяє бачити усі пандуси міста та рівень їх комфортності. Зелений колір означає, що будівля цілком пристосована для коліс. Жовтий, що є пандус, але він не дуже зручний, а червоний попереджає, що до споруди неможливо потрапити на візку без сторонньої допомоги. Зараз ми залучаємо нових людей і зацікавлені в допомозі ззовні. В рамках того, що нам потрібні люди, які будуть допомагати наповнювати дані, оновлювати дані, в залежності від того, з'явились нові місця з пандусами, чи встановила якась організація новий пандус в себе при вході. І ми поновлювали б ці дані зразу ж у нашій аплікації. Саме ідея зробити життя своїх друзів комфортнішим і надихнула Ігоря на створення інтерактивної карти міста. Над її втіленням працював півроку. Допомагали друзі, які пересуваються на візках. А зробити первинне тестування та перевірку функціональності допомагала колега по роботі Ілона Шевельова. Візуально воно досить зручно і ця аплікація підтримується на багатьох популярних пристроях, як мобільні пристрої, так і планшети. І вона є досить зручна в користуванні на вулиці, оскільки там можна відчутно збільшувати або зменшувати масштаб. Мобільний додаток безкоштовний, доступний для усіх користувачів пристроїв на Android. І неабияк корисний, запевняють його користувачі. Більшість закладів є непристосовані і в них відсутні пандуси. Цей додаток дозволяє собі спланувати маршрут, тобто ти вже можеш зразу зайти, подивитися і визначити ті місця, де ти вже можеш приїхати і куди саме. За вагомий внесок у створення безбар'єрного середовища у місті Ігор Бончук отримав відзнаку від міського голови.